Всім привіт, мене звати Макс, і нещодавно я зробив покупку на сайті Goleador. Замовляв я сороконіжки Nike Mercurial. Давайте ж подивимось, що мені прийшло. Як бачимо, разом з сороконіжками мені прийшов гарантійний талон та подарункові сертифікати на 100 гривень на подальші покупки. Давайте подивимось і на сороконіжки. Мені дуже подобається оформлення цих сороконіжок, а також і матеріал. Він дуже якісний. Також плюс сайту Goleador в тому, що їхнє замовлення приходить дуже швидко. Я ждав свої сороконіжки лише 2 дні. Думаю, я і надалі буду продовжувати купляти сороконіжки на сайті Goleador. Всім рекомендую цей сайт.